Одесі поліція затримала голову громадської організації «Вперед до мети», голову обласної федерації армреслінгу Володимира Савранського. Він підозрюється у вимаганні $2000. Як повідомляє прокуратура, Савранський хотів отримати гроші від підприємця, який будує торговий павільйон на проспекті Добровольського. Лідер громадської організації заявив йому, що роботи ведуться з порушенням закону, і пообіцяв знищити МАФ, якщо не отримає хабар. Пізніше біля торгового об'єкту зібралися протестувальники, які пошкодили павільйон. Підприємець повідомив про це поліції. Першу частину хабара в сумі $800 Савранський отримав в останніх числах минулого року. Але другий транш став для злочинця фатальним. 9 січня під час передачі залишку суми Савранського затримали правоохоронці. Тепер йому загрожує тривалий термін ув'язнення.